Підготовка проходить у нас по плану, настрій у дівчат дуже гарний, всі працюють з максимальною відповідальністю. Ми розуміємо, що гра буде дуже тяжка для нас, «Колос» амбітна команда, бойова команда, тому всі ігри з ними проходять в запеклій боротьбі. Ми чергували тренування як одноразові, так і дворазові. Готуємось, уділяємо увагу і тактиці командної, групової, і техніці, і фізичні якості підтягуємо дівчат. Тому працюємо в комплексі. І дівчата дуже гарно ставляться до роботи. Вже почали недільний цикл до «Колоса», готуємося до гарної гри. Проводять ці підготовку дуже добре сьогодні. Настрій дуже файний, дуже хороша погода. Дівчата всі готові до дуже гарної гри. Всі готові на всі 120%. В першому колі ми «Колос» здолали, в кубку ми теж перемогли їх. Зараз будемо готуватися до гарної гри з «Ковалівкою».